З самого ранку на центральному проспекті Волі у Луцьку кипить робота. Електрики приводять до ладу опори. Євген каже, вперше з початку повномасштабного вторгнення вийшов на роботу. Та що робити? Дома сидіти теж не прикольно. Треба хоча б якусь роботу займатися, саме треба якісь гроші в бюджет приносити. Бо ж ніхто не працює, зарплати не отримує і податки не сплачуються, то хоч якась робота. Усього приводити до ладу електроопори вийшли дві бригади. Далі будуть фарбувати та встановлювати нове освітлення. Замість старих ліхтарів на проспекті Волі з'являться нові та сучасні ледівські. Електрики кажуть, що робота на вулиці їх не лякає. В час повітряної тривоги не тікають, опускають обладнання та чекають, коли закінчиться сирена. Але що робиш? Бюджет міський треба поповняти на самим. Гроші теж треба зашугати. Не бояться й того, що окупанти можуть прийти до Луцька та зруйнувати їхню роботу. При потребі, кажуть, болгарки швидко змінять на гвинтівки. Ну, хай йдуть, ми їх тут зустрінемо. Місто має жити, впевнені лучани. Тому роботи, які почали, треба продовжувати. Треба бути оптимістами. Ви що? Звісно, хай роблять. Звичайно. Міський голова Ігор Поліщук повідомив, що нині уже розпочали санітарне прибирання міста після зими. Після того, як дороги посипали багатьма сумішами, їх слід підлатати. Оновлювати дорожнє покриття розпочнуть, як тільки відкриються асфальтні заводи. Щодо капітальних ремонтів, то поки їх відклали в сторону. Але проспект Волі, каже мер, треба було привести до ладу. За час їх відсутності десь піддони з бруківкою пересунули, десь перескидалося сміття. Десь люди порозкидали бруківку для того, щоб не було хаосу, вийшли, поприбирали сьогодні. Наразі це все, поки що ремонт не відновлюємо, просто провели прибирання і приведення до ладу цієї території. І прийняття рішення по відновленню ремонтних робіт будемо приймати найближчим часом з огляду на те, якою буде ситуація. Крім того, розпочали очищувати зливові каналізації. Їх треба обслуговувати, щоб весняні дощі не підтоплювали місто. На котельнях завершують встановлювати насоси. У багатоквартирних будинках – індивідуальні теплові пункти. За словами Ігоря Поліщука, усі комунальники зараз працюють у штатному режимі та продовжують підтримувати життєдіяльність міста. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.